Музика на шапку – мистецький марафон мандруватиме Закарпаттям з концертами на підтримку Збройних сил України. Це ініціатива, як і безпосередньо погоджена з нашим командуванням, яка пов'язана зі збором коштів на 68 дронів камікадзе для, власне, 68-го батальйону, куди також входять 10 протидронних рушниць і 5 спектрометрів, що це, аби виявляти ворожі дрони. На це потрібно 3 мільйони гривень. Ми вже активно збираємо. Це дрони FPV, це приблизно от такі. Зараз я тримаю такий робочий, учбовий дрон, тому вони будуть дещо іншими, але загалом це виглядає ось так. 68 дронів для 68-ї бригади. Символічну акцію ініціювали, аби придбати очі військовим і отримати переваги завдяки технологіям. До кінця літа артисти, даруючи свято людям, під час концертної програми збиратимуть на це кошти. Наш підрозділ вже майже півтора роки знаходиться на сході країни, виконуючи різні бойові задачі. І для посилення його бойових засобів ми використовуємо сучасні технології. Сучасні технології, в тому числі широко почали використовувати безпілотні літальні апарати, квадрокоптери для розвідки, спостереження. Зараз ми працюємо над досконаленням саме ударних дронів. Це безпілотники камікадзе. 150 тисяч гривень вже зібрали за тиждень. На заходах також розгорнуть патріотичні ярмаркові локації від волонтерських організацій Закарпаття. Сповнені віри та ентузіазму організатори сподіваються на активність закарпатців у донатах.